Що ж, і перед вихідними столичні пляжі потішили киян зеленими прапорцями. Купатися дозволили відразу в 5 зонах відпочинку, а саме в Венеції, дитячому, молодіжному, золотому та у передмісній Слобідці. Таке рішення було прийнято на підставі результатів мікробіологічних досліджень, відібраних проб води. Детальніше про те, як вплинула спека на якість води і чи змінять інші пляжі свій статус до кінця літнього оздоровчого сезону, ми поговоримо із заступником начальника відділу безпеки середовища життєдіяльності Оксаною Галюк та з заступником начальника служби утримання водних об'єктів КП «Плесо» Андрієм Логвіненком. Доброго ранку, пані Оксано, пане Андрію. Раді вітати вас в нашій студії. Отже, для початку. Моя колега тільки-но зауважила про ті пляжі, де вже можна купатись. Чи змінилася ситуація на сьогодні? Дивіться, ситуація може змінюватися постійно. Ми щотижнево проводимо моніторинг поверхневих вод, робляться аналізи, і на результаті, з результатів цих аналізів ми вже приймаємо рішення і піднімаємо відповідні пропорції – зелені, червоні чи жовті. Наприклад, на цьому тижні так, на наступному може змінити ще якісь пляжі або менше стати. Це не якась стала, це щотижнева постійна робота. Це не якась стала, що от в початку літа от такі пляжі можна купатися, тим паче, що якби, ну, сам прапор, він сигналізує про те, що чи можна, чи не можна купатися. Але це не означає, що на цьому пляжі неможливо відпочивати. Тобто люди можуть засмагати все ж таки, купатися в душі, скажімо так. Так, тим паче, що всі пляжі в нас оснащені душовими кабінами, кабіни для переодягання, тому без проблем люди можуть приїжджати, відпочивати, але якщо вони побачили червоний прапорець, то мусять відмовитись від купання. Пані Оксано, сказали про те, що кожного тижня беруться такі проби води. Чи є якийсь відповідний день, чи все ж таки залежить там, від чого залежить, коли саме брати проби води? В принципі, береться ми... Намагаємося брати вівторок-середа, щоб у нас до кінця тижня перед вихідними ми вже мали якісь результати лабораторних досліджень. Але, в принципі, також залежить, коли необхідно відбирати воду, тому що після дощу не рекомендується відбирати воду, тому що можуть бути некоректні результати. Загалом, які фактори можуть впливати на якість води? Метеоумови можуть впливати, спека може впливати. Ну, в принципі, в основному у нас метеоумови. Щодо спеки, мали величезну спеку буквально вчора, ще позавчора. Як саме спека впливає, скажімо так, на якість води у водоймах столиці, на Дніпро той самий? Ну, дивіться, в принципі, у нас перед тим, як почалася спека, у нас були зливи. Вода могла охолодитися за рахунок того, що пішов дощ. І вона могла змінитися, ну, і кругово... оборота. І це могло вплинути на те, що якість води значно поліпшилася у водоймах. Також, поки тривала ця спека, власне, ми всі були свідками ситуації, коли на пляжах був вивішений червоний прапорець, однак людей це не стримувало, і все одно всі сім'ями йшли на пляжі, купалися, загорали, приймали сонячні ванни. Чи можуть, власне, співробітники комунального підприємства «Плесо» якось заборонити людям купатися, чи, власне, це кожен вирішує сам для себе? Ну, дивіться, у нас на всіх наших пляжах працюють рятувальники, які попереджають людей. Кожна людина може, якщо вона не розуміє, чому, запитати, чи які ризики, і вони їм пояснять. Вони постійно проводять роботу. Є встановлені інформаційні стенди, які чітко пояснюють, зелений прапорець можна, жовтий не рекомендовано, четвертий не забороняється. В принципі, кожна людина, вона сама приймає ці ризики. Легварди ж не можуть витягати, звісно, так. Тому людина має сама розуміти і приймати своє рішення. Наше завдання – попередити і проінформувати людей, що така ситуація. Якщо все ж таки на пляжі вивішений червоний прапорець, чим це може загрожувати дитині, людині загалом, людям, які прийшли купатися і відпочивати на пляжі? Ну, дивіться, в принципі, якщо ви маєте на увазі, чи можна захворіти... Так, звичайно. Да. Ну, діти, коли вони купаються, вони можуть наглотатися води. Тому це може призвести до якоїсь гострокишкової інфекції. Шкірні захворювання можуть бути. І якщо люди купаються в ставках, в озерах, там, де вода не є проточною, то, в принципі, і якщо це не пляж, а якісь водойми, які... на яких не проводяться дерезитизаційні роботи, то може бути лептоспіроз.
До речі, а яка різниця щодо показників між купатися заборонено і купатися не рекомендовано? Наскільки ось ця різниця суттєва дійсно? Значить, дивіться, ми, в принципі, оцінюємо результати за кількістю індекс лактозопозитивної палички. І якщо у нас результати 5 тисяч, індекс лактозопозитивної, то це до 5 тисяч, то це означає, що купатися можна. Якщо індекс 10 тисяч, то це якби купатися не заборонено, але тільки в тому випадку, якщо при проведенні лабораторних досліджень не виділяється якась патогенна мікрофлора. Якщо вона виділяється, то, в принципі, то тоді вже купатися забороняється. Сказали про лактозну паличку. Які ще є показники, за якими ви визначаєте, чи можна купатися у цій воді, чи не можна? Лактозопозитивна паличка – це вона якби є показником загального мікробного числа, загальної забрудненості мікроорганізмів. Якщо вона вище 10 тисяч, і тоді проводиться ідентифікація інших мікроорганізмів, які там є. Там, в тому числі і патогенних мікроорганізмів. 2 серпня відзначали ми День пророка Іллі. Загалом говорять, що після Іллі купатися вже не можна. Якщо відкидати, скажімо так, оці от вірування, чи все ж таки можна купатись наразі? Чи все ж таки треба дивитись на пропорції і бути обережним? Потрібно, так, дивитись на пропорції, тому що заборонити ж ми не можемо. Але якщо заборонити пропорції? Так, так. І, в принципі, ви ж бачите за результатами мікробіологічних досліджень, що вода, в принципі, покращилася. Тим паче, я ще підтверджую, що це не стан води, це не є якась стала. Вона постійно змінюється, так як і температура навколишнього середовища. І для цього ми проводимо роботу і оперативно людей інформуємо для того. Сьогодні це може бути одна картина, завтра вона може зовсім помінятися, як в один бік, так і в інший. Погода така, незрозуміло, то спека, то дощ, тут вже не буде мені стати. Тому люди мають розуміти, що якщо сьогодні тут не можна купатися, то це не означає, що на наступному тижні там теж не можна буде. Все може змінитися. Тому треба слідкувати. Цю інформацію ми висвітлюємо на нашому сайті КПП-лесу, тому люди можуть в вільному доступі зайти і ознайомитись. Там чітко прописано, на яких пляжах, які прапорці вивішені, і люди можуть планувати свій відпочинок. Дякуємо вам, справді, що завітали до нашої студії. Загалом купайтесь, але дивіться обов'язково на прапорці. Стежте за інформацією, вона оновлюється щотижня. Гарного відпочинку, дякуємо, що завітали. Я ж нагадаю про якість відпочинку на столичних водоймах. Ми говорили з заступником начальника відділу безпеки середовища життєдіяльності Оксаною Галюк та заступником начальника служби утримання водних об'єктів комунального підприємства ПЛЕСО Андрієм Логвіненком.